Думаю, всі зіштовхувалися з проблемою самозакриваючихся дверей, які не мають фіксації. Ось є такі саме для Kia Carens, але і для інших машин. Repair Kit for Door Checker Type 10 Made in Ukraine. Це радує. Ось цей кронштейн. Там всередині знаходиться втулка з двома обжимними пластиковими муфтами. Це якраз вони і є. Вони з часом зношуються. Ось вони знаходяться пластикові. Ось. Будемо їх міняти. Спеціальна змазочка. Не можна мазати будь-яким мастилом, знов таки солідолом чи літолом, бо воно скаплює бруд тут і він шкодить самій направляючій. Тому там треба зняти карту, потім відкрутити тут гвинт, тут два гвинти. Можливо зняти дифузор динамік сам, залізти рукою, звідти витягнути її через карту. Тож поїхали. Що ми зробили? Викрутили тут гвинтик. Ось тут гвинтик, два. Третій. Четвертий. Тепер беремо лопатку пластикову і трошечки починаємо знімати карту. Я думаю, що це нам не завадить. Ще можна її зняти, я думаю. Дуже зручно. Тут ось так воно знімається. Так, там вже нічого відкручувати не треба. Так, ось і все. Потрошки будемо зараз підтівати і знімати. Ось так виглядає карта. Ще забув про останній гвинтик, він знаходиться ось тут. Тримається за цей кронштейн. Не забудьте його вигвинтити. Зараз у нас треба зняти, виходить, динамік, але він на клепках. Я думаю, що можливо зняти тільки сам динамік. Основу не треба знімати. Тож будемо пробувати. Викрутимо ці гвинтики, дістанемо його звідси. Подивимось, як дібратися до кронштейну. Що хочу вам сказати. Обов'язково не забудьте підняти скло. Ну, ключі маєте при собі, щоб не зачинилося, бо воно тут спускається і буде заважати підлізти до кронштейну. Зараз будемо відкручувати кронштейн і спробую його звідти дістати. Що ж, поїхали. Тут ключик 12, тут 2х10. Дісталося кронштейну. Як бачите, зношено все. Зараз ми відмиємо його. Звісно ж, очисником карбюраторів. Тут щось намудрили, нахитрили. Оці треба розгибати. Закліпки. Ось так воно. В принципі, тут монтується легко. Ось, чик. Ставили, дістали. Такі справи будемо відмивати. Ось що виходить. Друзі, розігнули чуть-чуть ці зажими. Сильно не будемо відгинати, аби не зламати. Просто викруткою постукали обережненько, щоб викрутку не зламати, бо вони такі потужні. І ось так воно у нас розбирається. Тут повна халепа. Ось як виглядає всередині. Знімати нам це повністю не треба, ми зараз зсередини все промиємо, дістанемо. Ось так от.
цю першу треба дістати. Заглушку. Треба на тонкішу перевести сюди. Буде простіше дістати. Отак. Щільнювач 1. Ось сальник 1. Щільнювач 2. Так. І сальник 2. Ось так стояли вони. Так чи так? Ладно, розберемося потім. Походу, ці сальники дістаємо. Зараз, як бачимо, вони трошки позносилися. Ось така діра тут. Цю штуку ми зараз помиємо. Ще є 4 такі червоненькі. Я не знаю, що це. Додаткові, мабуть. Порівняємо ці і ці. Ну, коротше, якось так. Бачите, тут якийсь вигін є, ще додатковий, то він буде тримати. Можна буде спробувати зараз їх туди помістити. Ну, точно, що отак вони вставляються. На самому вузькому тут місці. Треба монтувати цю історію. Це ось так разом вони йдуть. Ну, вставляємо. Іншу зараз ставимо. Несиметричні, тому я думаю, що проблем ніяких не буде. Не мало бути. Але, як ми знаємо, як історія показує, пересуваємо трошки вгору, якщо вийде. Звісно, ось так. І заштовхуємо. Ось так, підженемо трошки їх. Ось, мабуть, так воно і має бути. Ну, тож, одразу змастимо якомога тут краще. Щоб воно все тут файно у нас ходило. І ось так ставимо на місце. Тут шансів у нас згори вставити її не буде, бо там дуже затовста направляйка. Так, ми підготуємо. Ось так. Ось так. Зафіксуємо одну, зафіксуємо другу. Так.
все. Немає, а не мала б куди подітися вона. А тепер вона не рухається взагалі. Отак. Отак. Ось бачите, як в принципі вирішується це питання. Тепер ми її змастимо в цьому місці. Будемо встановлювати назад. Тож, бачимо результат. Так, друзі. Вітер той самий, але двері. Фіксується, як то і потрібно було. Це просто amazing. Нормально так тримає. Бачите, я хитаю. І ще працює як автодоводчик воно. Тобто воно дотискає двері. Ось яка красота. Зараз буде карту приємно, щоб вітер піднявся, дивіться, не закривається сама. Трошки протру і буду збирати. Так само, я думаю, для всіх інших дверей можна зробити. Та й зроблю. Лише тільки час треба. Всім гарного дня. Дякую. До нових зустрічей. Ось так. Всім рекомендую. Працює. Раз. Все фіксується. Тут вітер дує і не закриває двері. Цього було зовсім не так. Двері зношені. Бачите? Фіксується. Навіть зусилля треба, щоб це зачинити. Ось це більш-менш однакова реакція всіх дверей.